кожен навчальний рік – це рік нових звершень, здобутків та перемог, вершиною якого є зоряний Олімп – свято підведення підсумків. Школа номер 1 ліцей протягом вже 100 років гордо несе звання учбового закладу з сильним, талановитим та успішним колективом. Тож привітати переможців олімпіад, манів, інтелектуальних конкурсів та спортивних змагань зібралась велика дружня сім'я учнів, батьків та педагогів. На щорічній церемонії нагородження «Майбутнє твориться сьогодні». Хореографічному колективу «Балтська зірочка», учасниками якого є учні і нашої школи, які нещодавно повернулися зі Львова із всеукраїнського конкурсу фестивалю мистецтв «Юні таланти» і вибороли там перше місце. То ще раз гучними оплесками привітаємо їх. Доброго дня, шановні гості, учні, вчителі і батьки та всі присутні в нашому залі. Ми раді вітати вас на церемонії нагородження «Майбутнє твориться сьогодні». Сьогодні ми відзначаємо учнів, які показали високий рівень знань, тих, хто приніс славу школі, ліцею номер 1 імені Олеся Гончара. Ми вітаємо вчителів, чия праця і професіоналізм дозволяє ліцею не стояти на місці, а тільки рухатись вперед. Ми вітаємо батьків, які не тільки виховують достойних дітей, але й самі беруть активну участь у житті школи. Ми вітаємо наших гостей, що підтримують нашу школу і роблять її більш сучасним закладом. Сьогоднішнє свято і це ініційовано визначенням переможців у 6 номінаціях. Ерудити,
талант та майстерність, обдарованість та творчість, генії навчання, спортивна надія та гордість, відкриття року. Нам є ким пишатись завдяки потужному потенціалу творчої та обдарованої учнівської молоді. Обдаровані діти – цвіт та майбутнє нації, зізі – інтелектуальна еліта, гордість і честь школи, міста, області, України. Зізі – світовий авторитет. Участь в олімпіадах, конкурсах – це щоденна робота на уроках та після них, в школі та вдома, з досвідченими вчителями і самостійно. Навчально-виховний комплекс «Балтська» загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 Олеся Гончара-ліцей – це розмаїття талантів минулого та сповнене високих устрімлень прийдешлі. Приємно бачити, що і сьогодні наша школа повниться молодими обдаруваннями. Це майбутнє нашої країни, її надія та гордість. Співає серце і душа радіє. І звідки, скажете, такий весняний шал? Бо тут сьогодні віра і надія прикрасили оцей зірковий бал. Який сьогодні тут зібрався цвіт? Країни гордість, мудрість і натхнення. Наповнюється радістю весь світ. Нам прославлять майбутнє сьогодення. Важко уявити будь-яке шоу без головного режисера. Якби не її організаторський талант, наполегливість, цілеспрямованість, рішучість, невідомо, що б нас чекало б у фіналі. Запрошуємо до слова керівника нашого закладу Валентину Борисівну Недомовну. Доброго дня, шановні гості, батьки, учні, вчителі. Доброго дня, шановна шкільна родина. Я щиро вітаю вас зі святом таланту, інтелекту, творчості, юності та краси. Сьогодні ми з вами, шановні, перегортаємо ще одну сторінку історії нашого шкільного життя. Сторінку, яка є підсумком роботи всього педагогічного колективу за 2016-17 навчальний рік. Для нас цей рік надзвичайно визначний. Визначний тим,
що в грудні місяці ми всі з вами, шановні, будемо святкувати наш 100-річний ювілей. І мені приємно відмітити, що цей рік багатий на здобутки. Ми маємо 68 переможців міського рівня з олімпіад та конкурсів, 10 переможців захисту Малої академії наук, 9 переможців з районного заочного туру інтелектуальних змагань. І серед всієї цієї еліти 10 обласних призових міст з предметних олімпіад та конкурсів. Кожен учень нашої школи проявляє себе не тільки в знаннях. Це спортсмени, це наші співаки, це танцюристи. І повірте, вони захищають честь нашої школи не тільки на рівні нашої громади, а і на обласних рівнях. І за кожним успіхом кожної дитини стоїть невтомна праця наших шановних, любих вчителів. Тож, шановні колеги, прийміть слова найщирішої вдячності вам за високий професіоналізм, за розбудову в навчанні і вихованні наших дітей, за мудрість, за терпіння і за творчість. Я хочу звернутися до вас, шановні батьки, словами великої подяки за долучення до виховання наших дітей, за співпрацю та порозуміння. Дорогі діти, ви сьогодні відчуваєте вершину успіху. Ви стоїте на цій вершині. Важко було піднятися на цю вершину, але ви повинні пам'ятати, що найважче – утриматись на цій вершині. Адже за вами майбутнє. Ви сьогодні творите майбутнє. І я впевнена в цьому, що ви будете гарними господарями нашої європейської щасливої країни. Тож бажаю вам всім здоров'я, миру, злагоди, терпіння, благополуччя, родинного затишку і, саме головне, мирного неба над головою. Зі святом вам, шановна шкільна родина! На нашій церемонії нагородження присутні люди, саме завдяки підтримці яких наша школа оновила свій зовнішній вигляд, поповнила шкільні класи та має чудовий танцювальний комплекс. Тож давайте оплесками привітаємо наших гостей. Заступник міського голови соціальних питань Желіховський Валерій Анатолійович. Голова районної державної адміністрації Кацмаза Роман Васильович. Начальник міського відділу освіти Кулик Петро Янкович. Головний спеціаліст міського відділу освіти Сторожук Наталя Вадимівна. Голова районного комітету профспілки працівників освіти Березовська Людмила Константинівна. Директор вищого навчально-комунального закладу Балтське педагогічне училище Іваніков Сергій Іванович. Депутат міської ради, генеральний директор агрофірми «Хлібна Нива» Герасименко Юрій Федорович. Підприємець, меценат Боровський Сергій Сергійович. Староста села Миронів Михайлюк Лідія Васильівна. Для вас, шановні гості, подарунок від наших учнів. Всі мої друзі, всегда со мною, ми живемо одной. Большой сім'єю не росли вода. Друзья, мы по жизни идти, любая беда не беда.
друзьями по жизни идти. Любая беда, не беда, мы будем вместе всегда с друзьями. Діти – це наше майбутнє, у житті яких батьки відіграють головну роль. Адже сім'я – перший осередок виховання людяності, національної свідомості та патріотизму. У родинному колі будуються взаємовідносини між батьками, рідними та друзями, прищеплюються основні норми поведінки, естетичні смаки, любов до своєї родини, повага до рідної мови, звичаїв, традицій. І з перших днів нашого життя назавжди опікують тато і мама. Вони нам співають колискові, вчать ходити, вимовляти перші слова. Мати привчає нас до роботи і акуратності, а батько – до господарства та спритності. І де б ми не були, завжди повинні пам'ятати про своїх матусі та тусів. Прийти, допомогти їм, поговорити з ними, притулитись до їхніх натруджених рук. Кожній нашій перемозі батьки безмежно радіють. Вона – наше натхнення для досягнення великих висот. Наша втіха, яка веде нас правильним курсом. Саме тому сьогоднішня наша церемонія не може обійтись без участі наших батьків. Тож запрошуємо чудову родину Волошиних, чарівну матусю Вікторію Павлівну та її талановитого сина Романа. Для вас звучить пісня Назарія Яремчука «Родина». Шукай в своєму серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прийду годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька і до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, дорога родина, що може бути краще у світі тим? Чим більше дорожить людина за батьківський і материнський дім? Де можна більше зачерпнути любові? Де взяти більше доброти? Як в материнськім ніжнім слові, як з батька щедрої руки? Ми пишаємось тим, що батьки учнів нашої школи сприяють тому, щоб діти сформували активну життєву позицію, брали участь у всіх класних та шкільних заходах, концертах. Для цього вони в курсі шкільного життя. Допомагають не тільки дітям, а й класним керівникам. Вносять великий вклад у поліпшення матеріальної бази навчального закладу. Для вас, шановні батьки, прийміть у подарунок пісню «За вроду дякую батькам» від учениці 11-го Б-класу Юраш Антоніни. Стежина через гори і баї веде мене до рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, і піду я на зустріч своїй долі, така весела, гарна й молода. Щоб радісно.
було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу, долю і родині, і поцілунок ще зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти. Дякую батькам за вдачу, долю і родині, і поцілунок, що зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом, я і ти, перше століття – це століття освіти, духовності, інформативності, пріоритетності знань і мобільності. Відтак навчання набуває нових ознак. Потрібно вчити, вчитися. Церемонія нагородження збирає творчу молодь, учнів, що несуть вогонь душі, що зігріває різні жанри шкільного життя. Піднятись на вершину слави допомогли здібним учням такі якості. Наполегливість, жага знань, уміння сконцентруватись, так, і постійна допомога та підтримка справжніх фахівців своєї справи, талановитих педагогів. Навчання – це нелегкий труд, достойний слави і пошани. І зараз до нагородження зійдуть призери дисциплін навчальних. Здобули перемогу в номінації «Генії навчання» учні. Переможці обласних олімпіад та переможці обласного туру конкурсу захисту дослідницьких робіт Малої академії наук. Для нагородження запрошуємо заступника директора з навчально-виховної роботи Ларису Федорівну Гандрабуру та Желіховського Валерія Анатолійовича. Вітаємо честь і гордість, золотий фонд нашої школи. Вітаємо здібних і яскравих, творчих і активних, допитливих і зацікавлених, мислящих та інтелектуальних, грамотних та ініціативних, еліту, а значить найкраще. Шановні друзі, доброго дня. Я з задоволенням хочу передати вам привітання від всього колективу Балтської міської ради і особисто за проханням нашого міського голови передати найкращі побажання всім присутніх. Я думаю, що Сергій Сергійович для вас як ніхто є свій. Так само я точно знаю, що він до цього часу гордиться, що він саме був учнем першої школи. І нещодавно тільки начебто розпочинався навчальний рік. А сьогодні вже 17 травня 2017 року, і ми підводимо певні підсумки, відзначаємо кращих учнів школи за підсумками року. Зрозуміло, що позаду надзвичайно важка, кропітка праця, яка, мабуть, зразу і не помітна всім, тих, хто безпосередньо не приймав в цьому участь. Проте ми добре знаємо, чого варте перебування на цій сцені.
Я хотів би сказати, що протягом навчального року для всієї нашої балтської громади відбувалося чимало подій. Якщо спробувати відкручувати калейдоскоп назад, я думаю, що, мабуть, ми не згадаємо і невеличкої долі всіх тих подій, які відбувалися. Пам'ятаєте, і День вчителя, і День міста, і численні заходи, і якісь нові проекти, і олімпіади, Мала академія наук, і творчі конкурси, і спортивні олімпіади, і багато-багато чого. Я думаю, що серед наших головних досягнень є спільна, мабуть, все-таки спроба змінити і обличчя школи. У будь-якому разі нам це вдається, і на 17-й рік у нас чимало цікавих нових планів, але ми про це поговоримо згодом. Я думаю, що нам вдалося нарешті реалізувати наш задум. Школа фінансово стала автономною. Можете повірити, що це надзвичайно унікальний проєкт не тільки для Одеської області, а взагалі для нашої країни. Я думаю, що цю автономність ми з вами скоро відчуємо. Проте, я думаю, що все-таки головним нашим досягненням є те, що ми стали і більш єдиною командою. Ми всі разом в рамках балтської громади відчули, мабуть, її ідентифікацію. Ми себе стали ідентифікувати з балтською об'єднаною громадою, і всі наші досягнення стали нашими спільними досягненнями. А всі наші маленькі невдачі все-таки є нашими спільними маленькими невдачами. Я хотів би на завершення свого виступу подякувати всім, хто вніс свій вклад те, що сьогодні на цій сцені будуть найкращі переможці олімпіад, змагань, малих академій наук, кращі учні школи, всі, хто своїми спортивними досягненнями презентував не тільки, мабуть, школу номер один, а й взагалі нашу територіальну громаду. Тому великі слова подяки всім педагогам, адміністрації школи, всім батькам, всьому творчому і технічному колективу школи номер один. Я думаю, що люди, які стоять і будуть стояти на цій сцені, заслуговують того, щоб ми вкладали в них свої зусилля, свої безпосередньо якісь матеріальні та інтелектуальні вклад. Тому великі слова подяки всім присутнім, всім, хто сьогодні вмістив ці зали, ця зала і кого не вмістила. Проте я думаю, що в будь-якому разі я просив би, щоб ви ще раз оплесками підтримали переможців наших. Сьогодні день ваш і ваш час, і вершина перша вам під силу. Життя – це гарт, життя – це шанс. Лише у праці здобувають крила. Для вас прозвучить «Крок до зірок» від хорового колективу учнів школи. Мамину ласку і батькову силу нам дарували казкові пісні. Небо дарує розгорнуті крила, ночі запалюють в небі вогні. Зорі маленькі, мов нота за нотою, з різних галактик і різних країн. Пишу для нас загадкову мелодію, тільки потрібно почути її. Крок до зірок, він чекає на тебе, крок до зірок.
На олімпіадах, конкурсах вся увага, як правило, зосереджена на учнях. Про учителів згадуємо менше, хоча як не їх можна вважати співавторами успіху. Додаткові заняття зі школярами, розробка завдань підвищеної складності, пошук матеріалів – вся ця непомітна, але така важка робота лежить на плечах педагогів. Учителю, усім наступним поколінням даруєш ти своє терпіння, а незбагненна творча суть вінчає майстра світлу путь. Учителю, на світлому престолі твого вселюблячого серця причастий аркуш юної душі, зумій внести у душу ту незнану людське добро, тепло сердець і рук, щоб та душа невпинно і бездоганно змогла дійти вершини всіх наук. У номінації «Талант і майстерність» ми сьогодні вітаємо учителів та викладавців, які підготували переможців та призерів учнівських предметних олімпіад, конкурсу захисту робіт Малої академії наук, а також призерів різноманітних творчих змагань, конкурсів, виставок. Для висловлення подяки нашим вчителям запрошуються Гандрабура Лариса Федорівна та Кацмаза Роман Васильович. За сумлінну плідну працю в освітній галузі, високий професіоналізм, високий внесок у справі навчання і виховання обдарованої молоді нагороджується Калюжна Галина Степанівна, вчитель біології, Бойчук Світлана Вікторівна, вчитель української мови та літератури, Коваль Любов Костянтинівна, вчитель біології, Чижик Оксана Петрівна, вчитель історії та правознавства, Лиса Світлана Іванівна, вчитель української та російської мов і літератури. Доброго дня, друзі! Я мав нагоду теж навчатися в педагогічному училищі. Працював один рік вчителем. Сьогодні я хочу вас привітати з вашими перемогами, бо це ваші спільні перемоги викладачів, дирекції школи, дітей і батьків. І хочу побажати вам в слідуючому навчальному році великих перемог. Ви, я впевнений, це зробите. І нових вам успіхів. Дякую. Сонце із квіток намисто забриніла в серденьку струна, подарує почуття барвисті, буйно коса молода весна, принеси віночку, серденько дівоче. Цілеспрямованість, прагнення досягти омріяної мети, працездатність і працелюбність, вміння бачити проблеми в сучасному світі, намагатися дослідити та розв'язати їх,
Ось характерні риси переможців нашої премії. Начитані, ерудовані, наполегливі. Вони не тільки вчаться на відміну, а й беруть активну участь у житті школи та міста. Переможцями у номінації «Обдарованість та творчість» стали учні переможці районних олімпіад та переможці районного туру конкурсу «Захисту МАН». Запрошуємо до нагородження заступника директора з навчально-методичної роботи Златову Валентину Миколаївну, Кулика Петра Янковича та Іванникова Сергія Івановича. І з великим задоволенням запрошую на сцену для нагородження учнів-призерів другого міського етапу всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Вас з цим гарним, чудовим днем. Мабуть, сьогоднішній день для мене, як для педагога, це найбільше свято в навчальному рокові. Адже це підсумок роботи. Це свято не записане в календареві, але ти його задоволенням чекаєш. Я б назвав би це другий день вчителя або день подяки вчителю. Адже сьогоднішні успіхи – це добра половина вашої роботи. І без них ця червона доріжка була б пуста. Яке велике благо, що вона наповнена стількома душами. Є особистості, які творять історію, залишають світ слід неї, є обличчя, які є впізнаними для колективів. І такі є в вас. Але в вашому колективі є щось інше. Те, що не має конкретного імені, але воно вітає в цьому залі, воно знаходиться в тій школі. І воно називається духом колективізму школи номер один. Я бажаю, щоб він тільки міцнів і тільки дужчав. Я бажаю вашому колективу великого успіху. І якщо сидячи в залі напряму не пов'язані з цими учнями, то вони знають, що один вчитель не виховує переможця. І якщо приємний щем охоплює серце від того, що виходить учень моєї школи, значить у вашому колективі все гаразд. Успіхів і зі святом вас! Я теж приєднуюся до
привітань, які прозвучали і будуть звучати вашу адресу, передати найщиріші слова вітання за нашу співпрацю від усього колективу педагогічного училища. Роман Васильович сказав, що він випускник педагогічного училища. Дивіться, хлопці і дівчата, от будете такими, як він. Але, мабуть, ви ще й будете більшими, тому що в руках майбутнє нашої держави. І хтось говорить про реформи, ну як хтось, ми знаємо, хто говорить про реформи. Які реформи можна робити? Це оснастити сучасними технологічними, технічними засобами, сучасні зробити аудиторії, дати дітям нашим, і ось вони, нова українська школа. І більше нічого не потрібно на сьогоднішній день, тому що сьогодні стільки таланту ми бачимо, ну, я не знаю, ну, мабуть, він не вміщається вже в нашу велику державу Україну. Тож я вітаю всіх призерів і всіх, хто причетний до сьогоднішнього дня, щоб ваш Олімп був завжди наповнений тільки кращими здобутками і перемогами. Зі святом вас! До нагородження вчителів запрошується Березовська Людмила Константинівна та Старожук Наталія Вадимівна. Грамотами за високий професіоналізм, творчість, результативність у роботі з обдарованою учнівською молоддю нагороджуються педагогічні працівники, які підготували учнів-призерів другого міського етапу всеукраїнських олімпіад, конкурсів з базових дисциплін та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Педагоги, шановні присутні, шановні батьки, гості, запрошені, дозвольте мені привітати вас з цим святом, яке сьогодні нам показала перша школа. Ми побачили дуже багато талановитих дітей. Отже, талановиті діти – це талановиті батьки та талановиті вчителі. І сьогодні ми бачимо дуже багато талановитих вчителів, які прикладають багато зусиль для того, щоб ваші діти мали гарні здобутки, мали перемоги, мали гарний настрій і взагалі гарно себе почувалися в цьому чудовому закладі. Отже, дозвольте мені подякувати, шановні колеги, за ваш важкий труд. Отже, я вас розумію, як ніхто другий, як це важко. Як хочеться вкласти в дитину здоров'я, серце, все, що в тобі є, і отримати від неї от такі результати, як ви сьогодні маєте. Дякую вам. Шановні, дорогі наші вчителі, ті, які знаходяться зараз на цій сцені, ті, які знаходяться зараз в цьому залі, і я звертаюсь ще до тих, хто і зараз виконує свої обов'язки в школі, знаходиться в школі. Я хочу виразити вам слова великої, великої подяки за ваш такий невтомний труд, за ту любов, за ті знання, за то терпіння, за те все добре, людяне, яке ви віддали, віддаєте і будете віддавати своїм вихованцям. Учням, я хочу, аби ваші мрії, аби ваші сподівання, сподівання батьків, сподівання дітей здійснювали. Мрійте. І бажаю, аби ваші мрії всі
реалізувалися. А для того, щоб ваша праця була творчою, натхненною, ми всі очікуємо, діти, вчителі, всі колективи очікують літа, очікують тепла. Я бажаю всім оздоровитися і з хорошим настроєм на майбутній навчальний рік учням оздоровитися, випускникам поступити в ті заклади, які вони мріють. Всіх з сьогоднішнім святом, здоров'я, натхнення і до нових творчих здобутків і перемог. За високу професійну майстерність, широку популяризацію хорової музики та з нагоди підведення підсумків роботи закладу у 2016-17 навчальному році нагрожується вчительський хор навчально-виховного комплексу «Балська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 імені Олеся Гончара ліцей» в особі її керівника Шматлай Інна Степанівна. Будь ласка. Шановні переможці, бажаємо вам постійно підвищувати рейтинги рідної школи і надалі здобувати все нові і нові перемоги. Бурхливими оплесками зустрічайте вчительський хоровий колектив загальноосвітньої школи номер 1. Всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там здобуть, не станеш у житті ніколи тим, ким у дитинстві мрієш будь. Розум, логіка, знання, вам принесли визнання, та знання не з неба впали, добре вчились, тому й знали. Для
Для нагородження переможців номінації «Ерудити» запрошується заступник директора з навчально-виховної роботи Коханевич Ірина Васильівна та недомовна Валентина Борисівна. Шановні діти, шановні наші команди ерудитів, це тільки початок. За вами майбутнє. Здоров'я, знань, успіхів і перемог. Дякую. Щастя, здоров'я. Шана вам, юні обдарування, що ступили на цей тернистий шлях за покликанням душі, за внутрішнім бажанням зробити більше, ніж того вимагає шкільна програма. Сьогодні ми пишаємось учнями, які прославляють нашу школу новими спортивними досягненнями, рекордами. Запрошуємо на сцену учасників номінації «Спортивна надія та гордість», які вже сьогодні показують високі результати у спортивних змаганнях різних рівнів і, сподіваємось, стануть справжніми чемпіонами. Для нагородження запрошуємо заступника директора з навчально-виховної роботи Коханевич Ірину Васильівну та Герасименко Віктора Федоровича. Хочу в першу чергу побажати всім здоров'я. Знаєте, в деякій мірі от радуюся, коли на сцені почти вже місця не вистачає для того, щоб відзначити талановитих наших дітей. Я хочу подякувати дітям, я хочу подякувати вчителям, батькам. Наші діти продовжать далі навчання, отримають професії, ну і хоча б 15% від тих дітей, які закінчать наші навчальні заклади, повернуться в Балту і будуть далі працювати для розвитку балтської громади, балтської території, нашого району і міста. Дякую всім, всього найкращого. Tyrant, eating out.
А зараз ми переходимо до найцікавішої, найнеочікуваної частини нагородження в номінації «Відкриття року». Нагороджуються учні, які протягом року показали свої акторські таланти, танцювальну майстерність, учні, які наділені незвичайним почуттям гумору, креативністю, цілеспрямованістю. Вони були учасниками шкільних та міських заходів. Запрошується заступник директора з виховної роботи Петровська Ірина Петрівна і Боровський Сергій Сергійович. Стрілець Олександр, Бламара Олександра, учня 10-го, Лазаренко Юлію, ученицю 10-го А-класу, Гончарук Віктор, Багріновський Данило, Ковальчанова Ксенія, Тина, Ярованте Хом'як Юлія, Хом'як Галина, Тина, Бондар Анастасія. Молодці! Шановні вчителі, друзі, діти, дуже приємно бачити так багато талантливих дітей у нашій першій школі. Говорю «нашій», тому що я навчався там, діти мої навчаються, і я кожен день бігаю через її подвір'я в парк. І так прекрасно замічати, що наша перша школа змінюється і змінюється на краще з кожним днем. Завдяки вам, шановні наші вчителі, педагоги, завдяки вашому наполегливій, кропіткій праці, також хочеться відмітити вашого духовного натхненника, вашого директора школи, недомовну Валентину Борисівну, яка крок за кроком, день у день веде нашу першу школу вперед до її нових злетів і нових перемог. Бажаю всім успіхів, крепкого здоров'я і наснаги, і всього найкращого.
Я люблю тебе, рідний мій краю, моя доля, відрада і спів. Синє небо, глибоке і безкрає, і роздоля врожайних полів. Я люблю тебе, рідний мій краю, моя радість і смуток і біль. У розлуках без тебе мираю, і до тебе спішу звідусіль. Сьогодні ми відзначили талановитих дітей Балтської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів імені Олеся Гончара-ліцей, які захищали честь школи на районному, обласному рівнях. Вони є творчі, амбітні, майбутні нашої громади та країни. Сьогодні ми вітали педагогів, що неспокоєм душі, горінням серця запалили бажання знань і таланту своїх учнів. Щира подяка батькам, вчителям, всім тим, хто зробив перемогу можливою. Хто сприяв заохоченню до самостійної навчальної діяльності. Ми щиро бажаємо юним школярам, учнівській молоді подальших успіхів. Бажаємо знайти себе в житті, щоб обраний шлях був радісним та світлим. Пам'ятаємо, що обдарованість скрізь потрібна і завжди знайде своє місце під сонцем. Ми впевнені, що ви ніколи не підете проти своєї совісті, не будете байдужими до долі своїх друзів, родини, України. Шановним вчителям, наставникам бажаємо золоті зерна дитячої обдарованості ростити і доглядати заради майбутнього України саме сьогодні, а всім присутнім побажати миру та віри в наше щасливе майбутнє.